На Майдані Незалежності протестують актори обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Актриса театру Раїса Бортнічук, яка пропрацювала на сцені 25 років, залишилась без роботи. Я є тут, тому що я оголосила акцію протесту, соціального протесту у вигляді безстрокового голодування. За те, що 31 жовтня зі мною, як з головою профспілки, було розірвано директором театру контракт. З 36 чоловік, у яких закінчувався станом на 31 жовтня контракт, не підписали контракт тільки зі мною. Я голова профспілки. Підтримати Раїсу Михайлівну прийшли її колеги по цеху. З діями адміністрації не погоджуються, каже заслужена артистка України Лариса Курманова. Я вважаю, що вони неправомірні. По-перше, Раїса Михайлівна – це голова профспілки нашого театру. Я член цієї профспілки і прийшла підтримати її, тому що вважаю, що якби були якісь основання для цього звільнення, непродовження контракту, то хоча б хотіла б їх почути, розумієте? Людина, яка сама працює тільки 2 місяці, яка далека від театру, яка не розуміє, що таке театр, що таке актор в театрі. І отаке собі дозволяти, ну це зовсім неподобство. Чоловік актриси Степан Бортнічук, актор обласного муздрамтеатру, прийшов підтримати свою дружину. Він навіть ні разу не викликав до себе в кабінет і поговорити от з актрисою. Ви знаєте, я вас так і так, то він викликає мене. Викликає мене, я буду вашу жінку звільняти і шантажуючи тим, що а вам буде дано звання народного артиста, ви хороший артист, я до вас не маю ніяких претензій, ви отримаєте, ви перший в народу. Ви розумієте, це смішно. Він заявляє дружині, можете йти до Порошенка. Ви уявляєте, директор Ковальчук заявляє, можете йти до Порошенка жалітися. Директор Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького каже, що контрактна основа роботи – це нормальна практика і проблеми у цьому не вбачає. Вона сьогодні йшла з 1 листопада звільнена з театру на підставі тому, що в неї закінчився контракт. Це нормальна процедура, закінчиться контракт, людина звільняється. Ми її попередили вчасно, вона за попередженням прийшла, ми склали акт, надіслали ці всі документи поштою, вона не отримала. Тобто витримана вся юридична процедура для того, щоб відповідно в кінці місяця був винесений наказ, де було вказано, що вона звільнена з цієї посади. Але крім цього, ми запропонували Раїсі Михайлівні, тому що оголошений на її посаду конкурс на 20 листопада. Ми запропонували їй прийти, подати свій документ на конкурс, пройти конкурсну комісію і знову прийти працювати в театр. Голова обласної організації професійної спілки працівників культури Хмельницької області Микола Луценко каже, контрактна система діє лише в концертно-театральних закладах. Вона має зараз повне право йти на конкурс, проходити конкурсну комісію і знову працювати. Така от ситуація з цим зараз. Але конфлікт є. Бачите, людина все-таки працювала все своє життя в театрі. Згідно чинного законодавства про профспілку та їх права та гарантії, ми маємо стояти на захисті цієї людини, і ми стоїмо. Контракт передбачається, заключається терміном до 5 років. Але наші керівники, яким це дозволено цю форму застосовувати, беруть і заключають тільки на рік. Тобто, і тоді без пояснення причин, вони зразу без пояснення причин не продовжують контракт. Але в судовому порядку вона може це відстояти. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.